Asus ZenBook S16 – новий представник категорії тонких та легких ноутбуків. Окремо він цікавий ще й тим, що працює на базі новенького Ryzen AI 9 HX370 Strix Point, який має конкурувати з останніми Intel'ами та Qualcomm'ами. Що цікавого саме в цьому ноутбуці? Як впоралися AMD зі своєю задачею? Про усе це ми поговоримо в сьогоднішньому відео про Asus ZenBook S16. З вами на зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Конкретно в цьому відео я не буду порівнювати AMD з Intel чи попередніми AMD. Буквально через якийсь короткий час вийде відео про ось ці свіженькі Intel Series 2. І от після цього буде велике відео, в якому ми порівняємо ноутбуки на приблизно одному і тому ж шасі, в одних і тих же задачах, з одними і тими ж параметрами. Але з різними процесорами, такими як два останніх покоління AMD, два останніх покоління Intel та Qualcomm Snapdragon. Ну, власне, на ARM. От там вже будемо порівнювати усіх усіма. Перше, це, звісно ж, дизайн. Нові S16 мають шасі, що зроблене за допомогою ЧПК. Усе це Asus називають кералюмінієм, тобто алюмінієм, який під дією складних хімічних процесів насичується керамікою. Як результат, він має менше дряпатись та краще протидіяти відбитками пальців. У моєму випадку це біла версія, яка дійсно дуже непогано протистоїть відбиткам пальців та бруду. Проте, якщо ви все ж його заляпаєте, то і відтерти ці відбитки буде складнувато. Так, це якщо що біла, а не сіра версія. Та що сіра, насправді більш чорнувата. Якщо взяти ноутбук в руки, то перше, що ви відчуєте, він дуже тонкий. В найтоншому місці 1,1 см, в найтовстішому 1,3 см. Незважаючи на це, увесь корпус не люфтить, не скрипить та не прогинається під дією адекватної сили. Звісно, що ця така тоненька кришка буде прогинатись, якщо на неї силою давити. Мені подобається, як в останніх своїх моделях компанія працює над петлями, бо вони надійно тримають кришку навіть під час руху транспорту. Але на мій відвертий подив, кришка тут не відкривається на всі 180 градусів, а десь на 135. І цьому у мене немає пояснення, особливо враховуючи те, що в простіших вівобуках все відкривається на 180 градусів. Не те, що конкретно для мене це було дуже важливо, але в пристрої, який позиціонується як Daily Driver, все ж хотілося б бачити більше можливості варіантів використання. В таких тонких шасі дуже приємно побачити USB-A та повнорозмірний HDMI. Також нарешті ми нанили на SD-картридер, який все частіше почали ставити не в креатороорієнтовані пристрої. Але ж хочеться ще краще, правда? Тому я побубню на те, що SD-карта, коли її вставляєш, то вона випирає з корпусу приблизно наполовину. Хочеться, щоб вона заходила туди повністю, а швидкість у картридера складає близько 250 МБ за секунду при використанні відповідної картки. Ще тут є два USB Type-C з USB 4, DisplayPort 1.4 та Power Delivery 3.0 і 3,5 мм аудіороз'єм. І я розумію, що на це могли б бути технічні причини, але я все-таки віддав би перевагу, щоб Type-C все ж були по різні боки пристрою. Ну і якщо ми вже говоримо тут про Connect, давайте відзначимо і найсучасніший модуль Wi-Fi 7, в якому у вас буде сенс тільки при наявності відповідного маршрутизатора, звісно ж, і виключно в дуже щільно заселених багатоповерхівках, тому що різниця між Wi-Fi 6 та 7, грубо кажучи, полягає саме в цьому. Ну і ще тут також останній та найсучасніший Bluetooth 5.4. Але те, як Windows працює з Bluetooth пристроями, це стедоба якась, як і підтримувані кодеки. На жаль. Я зазвичай дуже позитивно відгукуюсь про клавіатури як зенбуків, так і вівобуків. Але тут товщина пристрою все ж наклала певні обмеження на тайпінг. Хід клавіш усього 1,1 мм. І особисто на мій смак він дає менше тактильності, ніж попередніх моделей зенбуків. Можливо, це чисто моє суб'єктивне враження, але ну от якось так. А ще я сподіваюся, що десь у вищих кабінетах Asus перестануть пропонувати комбінацію сірого кольору корпусу і сірого кольору кейкапів, бо це вирви очно до неможливості. Так, підсвітка клавіш тут крута і видно, проте все ж ну не можна робити сіре на сірому. Не треба так. Маленькі ці стрілочки, вони також на місці, які ставши вже стандартом віднедавна клавіша Copilot, яку за вашого бажання ви можете переназначити на якусь іншу дію. А от тачпед немає навіть приблизно за що сварити. Він величезний, 15 на майже 10 см, скляний, приємний, тихий та приємно тактильний при натисканні. І окрім стандартних Windows жестів, підтримує свої окремі жести, як от, наприклад, регулювання яскравості та гучності по правому і лівому боці відповідно, або слайд по верхньому краю буде працювати як переміщення курсору по тексту.
Ноутбук оснащений 16-дюймовим OLED-дисплеєм з роздільною здатністю 2880 на 1800 зі співвідношенням сторін 16 на 10 та частотою оновлення 120 Гц. В HDR-контенті максимальна його яскравість знаходиться на рівні 400 ніт, під час перегляду HDR-контенту приблизно 500 ніт. Не рекордний показник, скажімо так, але для переважної кількості людей та задач цього більш ніж достатньо. Дисплей глянцевий, тому в дуже-дуже яскравий сонячний день користуватись на вулиці ним можна буде не усюди, а все ж потрібно буде пошукати місце з хоч якоюсь тінню. А от з чим тут точно немає жодних проблем, так це з покриттям кольорових просторів. В фірмовому застосунку MyAsus ви можете обирати між sRGB та DCI-P3 покриттям, які ноутбук покриває на усі 100%, тож незалежно від того, який контент ви створюєте чи споживаєте, усе буде максимально правильно тут відтворюватись. Проте варто зазначити, що ця самсунгівська панель має одну доволі поширену самсунгівську особливість. Чим? Так, усі OLED-дисплеї мають чим. Питання в тому, як виробник далі грається з його подоланням. Від 100 до 60% яскравості він вас не буде турбувати. А от на показниках нижче 60% привіт 480 Гц. Це як приблизно у останніх айфонів і самсунгів. Проте, на відміну від останніх, тут є опція увімкнути DC-Dimming, який, власне, і збереже ваші очі від чиму. Вмикається він також в MyAsus. Ну а тепер переходимо до найцікавішого пункту – заліза. Як вже було зазначено на початку, працює цей ноутбук на базі найсучасніших процесорів AMD сімейства Strix Point. Процесорів того, що існує дві модифікації – Ryzen 9 AI365, що має 10 ядер та графіку Radeon 880M, і Ryzen 9 AI9HX370 з графікою Radeon 890M. Так, це RDNA 3.5. Наш випадок саме другий, тобто це топовий процесор. Але тут починається клоунада неймінгу сучасних процесорів, яку почали Intel і успішно підтримують AMD. Фактично цей процесор відноситься до тих, які мають бути водночас із низьким споживанням і з високою продуктивністю, тобто з TDP від 15 до 54 Вт. Тобто фактично в категоріях AMD це мікс процесорів з індексом U та HS і немає нічого спільного з HX. Системами минулого покоління, які ставились у високопродуктивні ноутбуки з TDP від 55 Вт, зокрема в геймерській моделі. Навіщо було робити таку плутанину, я не знаю. Але ще більша плутанина виникає, коли ви дізнаєтесь, що цей, наче як топовий процесор, насправді взагалі не топовий. Адже існує, наприклад, Asus ProArt 319, де також стоїть процесор з точнісінько такою ж назвою, але він має TDP в 80 Вт. Чому не було якось окремо дати назву обмеженим в TDP процесорам? Чи навпаки залишити ось цю приставку HX саме для більш ресурсоємного пристрою, а тут нехай би був, наприклад, Ryzen 9 AI370. Просто, без HX. Бо тепер ця історія ще гірша, ніж з відеоприскорювачами NVIDIA, де під назвою мобільна 4080 може ховатись взагалі що завгодно в залежності від її TDP. І далеко не усі виробники пишуть про те, наскільки саме ват відеокарта в тому чи іншому ноутбуці. І от ви в інтернеті чи в магазині дивитесь на два ноутбуки, у них однакові назви процесорів, проте вони взагалі різні, і їхня продуктивність відрізняється на третину. Так, за рахунок автономності, звісно ж, проте все ж. Окей, видихаємо і рухаємось далі. Конкретно в нашому випадку процесор наче як має мати TDP 28-33 Вт в стандартному режимі, але при переході в режим пошивки TDP обмежиться до 10 Вт максимум. Ну а ще треба ж не забувати про те, що тут NPU на усі 50 тераоперацій в секунду, тобто сертифікація Copilot+, і так далі. Іначе, чи то в жовтні, чи то в листопаді, нарешті мають нормально почати розповсюджувати оновлення з реколом та іншими AI-штуками. Доповнюється процесор оперативною пам'яттю LPDDR5 X зі швидкістю 7500 МГц та об'ємом 32 ГБ, що доволі позитивно впливає не тільки на операції з оперативкою, а й з відповідно графікою. Під навантаженням ноутбук працює наступним чином. Якщо ви, наприклад, запустите багатопотоковий тест Cinebench або, власне, якусь задачу, яка завантажить усі 12 ядер та 24 потоки, в стандартному режимі ми маємо частоти в 2,6 ГГц, споживання десь на рівні 40-42 Вт та 81 градус температури. При цьому система охолодження працює дуже-дуже тихо. В режимі продуктивність споживання підіймається до позначків 52 Вт, частоти підвищуються до 2,8 по всім ядрам, а температура стрибає до позначки в 88 градусів. Я думаю, що частоти були б ще більшими, але спрацьовує захист по температурі. Чи нормальні це показники? Якщо враховувати кількість ядер та товщину ноутбуку, так, це більш ніж нормально. В одноядерному тесті показники складатимуть 2 ГГц, споживання десь на рівні 15 Вт та температура в 60 градусів. І так, усе це без живлення, звісно ж. Настав той час, коли ноутбуки все ж варто тестувати без додаткового живлення, якщо вони себе позиціонують як довго граючі і так далі. Проте варто зазначити і те, що корпус ноутбуку непогано так нагрівається.
відбувається. Все ж це суцільний метал, і товщина його дається в знаки. На задній поверхні, ось тут біля системи охолодження, там, де знаходяться кулери, температура сягає 42-45 градусів під час середніх навантажень, що доволі відчувається ніжками. Про ігри багато говорити ми не будемо, все ж це навіть приблизно не геймерський ноутбук, і у третьому Відьмаку вдалося отримати десь 55-60 кадрів за секунду в 1200p та на середніх налаштуваннях графіки з FSR 2 на якість. Стосовно батареї, я дуже вдячний UL Solutions, які дали мені доступ до своїх крутих тестів, які ми наповно їх розкриємо потім в порівняльному тесті усіх ноутбуків. Тож, під час роботи з офісними програмами, тобто Word, Excel, PowerPoint та пошта, ZenBook S16 на 50% яскравості зміг протриматись рівно 14 годин. Під час перегляду відеоконтенту офлайн, грубо кажучи, 14,5 годин. А в звичайному простої, тобто без навантаження, а от просто з увімкненим екраном, приблизно 16 годин. Показники, як на мене, більш ніж солідні, а забезпечує їх батарея ємністю 78 Вт-години. Що ще треба відзначити? Камера тут є, вона ж використовується в якості біометричного захисту та аутентифікації, працює швидко та без проблем, але, як на мене, то вже настав час ставити трошечки більш якісніші камери. Так, звісно, дякую, що це вже не 720p, а Full HD, проте якості хочеться побільше. А от що мене дійсно приємно вразило, так це звук. 6 динаміків в такому тоненькому корпусі, в такому ноутбуці вражають не тільки своєю гучністю, а й шириною та глибиною. Звісно, можна і краще, і глибше, але враховуючи товщину, все більш ніж добре. Загалом, ZenBook S16 залишає приємні враження. AMD вдалося увірватися в сучасну гонку процесорів, які намагаються бути водночас і продуктивними, і енергоефективними. А от чи кращий він за останній Intel чи Qualcomm, дізнаємось трохи згодом. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про Asus ZenBook S16. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.